Вітаю, мене звати Любомир Ференц і ми розпочинаємо інформаційний вечір на телеканалі АТR. 1 січня стартував черговий етап заповнення електронних декларацій осіб, які уповноважені на виконання функцій держави. Однак зі змінами до Закону України про запобігання корупції, ухвалені навесні минулого року, а саме у березні, віднесли до осіб, які уповноважені виконувати функції держави та мають подавати відповідну електронну декларацію, також і громадських активістів та громадян, які залучаються до здійснення заходів, пов'язаних із запобіганням, протидією корупції. Під такі формулювання може потрапити будь-яка людина, яка, наприклад, вийшла на антикорупційний мітинг проти влади. На даному етапі жодних чітких роз'яснень щодо закону не існує, а за його виконання передбачено кримінальну відповідальність. Саме з такою заявою виступила коаліція громадських організацій кілька днів тому. Також президент України Петро Порошенко у січні закликав парламент скасувати ці поправки до закону. Отже, парламент розпочав свою роботу, але поки що на порядок денний це питання не виноситься. Питання, навколо якого розгорілися дебати, воно піднялося минулої весни, і законопроект, який стосувався е-декларування громадських організацій та активістів, він переріс у закон. І в нашій студії про всі ці речі ми будемо розмовляти із Олександром Калітенком, експертом з аналізу політики Transparency International Україна. Вітаю, пане Олександре, дякую, що завітали до нашої студії. Отже, дебати точаться вже понад півроку, так? Щодо цього закону, який був прийнятий, це закон номер 6172, і статей відповідних, і правок 23 березня Верховна Рада ухвалила закон про внесення зміни до статті 3 Закону України про запобігання корупції. Давайте повернемося у цей час і розтлумачимо нашим телеглядачам, чим були мотивовані ці правки, для чого вони робилися і взагалі яка вся історія. Ми пам'ятаємо, коли Верховна Рада в такому запалі голосувала за цей закон, 268 депутатів тоді проголосували за ці правки. Вочевидь, це є помста антикорупційним активістам. Закон був внесений президентом України Петром Порошенком, так? Так, закон був внесений президентом України, але був інший екскюз для цього внесення. Це захист військовослужбовців наших, які воюють у зоні АТО. Але президент потім підписав цей закон з правками про електронне декларування активістів, незважаючи на те, що він радше мав його ветувати та повернути до Верховної Ради зі своїми пропозиціями. Наступного ж дня, після прийняття цього закону, 24 березня, Верховна Рада здійснила спробу скасувати електронне декларування для активістів, однак за це рішення проголосували тільки 46 народних депутатів. Це була постанова, так? Так, це була постанова. Це була постанова. От коли ми говоримо, що президент пропонує, згодом він не накладає вето, і він також згодом запропонував альтернативні законопроекти, так? Так і сталося. Незважаючи на те, що ще 23 березня з'явилася інформація у медіа, що нібито Україна керується досвідом європейських країн, називалися Латвія, Португалія, Румунія. Transparency International перевірила цю інформацію у наших відділеннях у цієї країни і з'ясувалося от що. У Португалії взагалі не існує будь-якого електронного декларування для активістів. Там є тільки податкові декларації, як це дораніше було в Україні для громадських організацій, та аудит. У Латвії така норма є обов'язковою тільки для певних людей, які входять до дорадчих органів урядових комітетів, наприклад, але їх рішення мають бути обов'язковими для виконання, тобто є влада. А у Румунії так само це може бути для певних ГО, але для всіх ГО, не для тільки антикорупційних. Дивіться, щоб наші телеглядачі зрозуміли, так, коли ми говоримо е-декларування і декларування доходів декларування доходів у податковій, так? У чому є різниця? Це різні речі? Це різні речі, абсолютно. Є різниця у формі цих декларацій. Коли, звичайно... От, наприклад, податково дають, так? Там певну суму заробляє, ну, тобто всі розуміють, що хто працює десь в громадській організації, він може отримувати винагороду. І ця винагорода, більшість із них, тобто громадські активісти, які працюють в громадських організаціях, вони є так званими фізичними особами підприємців, так? Підприємцями. Це не є великі
великим секретом. Така Вони практика декларують, так, вони декларують свої доходи і платять з них податок. Щоквартально вони подають декларацію до податкових органів. Так, що передбачає тепер закон з е-декларування? Закон з декларування передбачає, що громадський активіст має подати декларацію за формою, яка передбачена для чиновників. Там є 16 розділів в цій декларації, і крім того, не тільки за себе, а й за членів сім'ї. Дуже розширена тобто має інформація. внести, чим володіє автомобілі, нерухомість, ці нерухоме майно, корпоративні права, членство у громадських організаціях тощо, всі доходи, в тому числі подарунки, об'єкти незавершеного будівництва. Дуже великий шар інформації. І де ця декларація мала би бути зображена? На сайті НАЗК, як і всі інші декларації чиновників. Ірина Луценко, представник президента у Верховній Раді, так, народна депутатка України, вона у свій час сказала таке. Давайте подивимося на екран, про що вона говорила, так? Президент наполягає і просить парламент визначитися з позицією президента і підтримати по законопроектах номер 6674, номер 6675 щодо електронного декларування, де виключається обов'язок подавати електронні декларації громадськими активістами, фізичними особами, що отримують кошти, майно в рамках реалізації в Україні програм технічної або іншої допомоги. От Ірина Луценко, так, вона є представником президента, фактично вона озвучує ті речі, про які думає президент. Ви сказали, що у свій час президент не заветував. Не заветував, так. Цей Він закон, підписав цей закон у березні. Він підписав. Згодом він запропонував альтернативу. Ми про неї вже говорили. Номер 6674, номер 6675. Так, законопроекти. Це гра якась? На жаль, так, тому що у пояснювальній записці до законопроєктів вказується, що Україна має відповідати фундаментальним принципам щодо статусу неурядових організацій в Європі, однак ці принципи були взяті дуже вибірково. Про що йдеться у цих законопроектах, які пропонує президент, так, на скасування е-декларування? Воно скасовується реально? Фактично скасовуються реально електронні декларації для корупціонерів, однак запроваджується додаткова дубльована звітність для громадських антикорупційних організацій, для антикорупціонерів. У чому вона полягає? Вона полягає фактично у дубльованості звітів, які подаються до податкової, плюс є розширений перелік щодо тих організацій, які отримують допомогу міжнародно-технічну. І там є так, давайте розберемося. За законом зараз кожен, хто працює для громадської організації, він мав би подавати також в НАЗК декларації, чи є певне коло осіб? За законом зараз кожен, хто працює і отримає кошти в рамках проєкту антикорупційної організації, має подавати електронну декларацію. Тобто навіть прибиральниця? Навіть прибиральниця, неважливо хто це. має подавати? В НАЗК має подавати, отримувати електронний цифровий підпис, заповнювати декларації, подавати в НАЗК, інакше кримінальна та адміністративна відповідальність. Тобто вже пішов термін декларування, він має тривати за законом з 1 січня до 1 квітня. До 1 квітня. Тобто за минулий рік, за 17 рік? За минулий рік, однак не з 1 січня 2017 року, а з 30 березня 2017 року дати набуття чинності законом. Тобто оце є цей термін, так? Тобто до 1 квітня всі ті, хто співпрацює чи працює з громадськими організаціями, мав би подати свої декларації до НАЗК. І контрагенти також з ким? І контрагенти також, навіть більше того, будь-яка людина, яка, наприклад, прийшла на тренінг до антикорупційної організації, отримала ручку чи отримала роздатку, журналісти, які прийшли і отримали прес-реліз від антикорупційної організації, звісно, вони надруковані в рамках проєкту міжнародної технічної допомоги, відповідно, теж мають подати електронну декларацію. Давайте також послухаємо, що думає про ці всі речі, електронне декларування, Наталія Корчак, голова Національного агентства з питань запобігання корупції. НАЗК підтримує запропоновані зміни щодо виключення обов'язку подавати декларацію громадських активістів, осіб, які отримують кошти, майно в рамках реалізації в Україні програм чи проєктів технічної або іншої, в тому числі безповоротної, допомоги у сфері запобігання протидії корупції. Отже, і президент України, і очільниця НАЗК є проти
того, що зараз діє. Фактично воно має діяти до 1 квітня. Натомість, що пропонує президент? Ми розібралися з тим, що мало б робитися з 1 січня за законом. Яку альтернативу пропонує Петро Порошенко? Президент пропонує оприлюднення ще одного звіту на сайті Державної фіскальної служби та на сайті громадської організації щодо видатків та доходів громадської організації. В цілому, так? Вже не фізичних вже осіб. не фізичних осіб, а в цілому громадської організації. І вводиться за перше ж таке порушення. Наприклад, ДФС не оприлюднила на своєму сайті таку інформацію. Громадська організація одразу виключається з реєстру неприбуткових громадських організацій і має платити за всі гранти, які вона отримала на свої рахунки, 18% податок на прибуток. Плюс подавати додаткові звіти. А за законом вона, от, наприклад, є грант, наприклад, отриманий від британського посольства, теоретично, так? Зараз з нього не сплачується нічого. Якщо організація є неприбуткова, то вона так? не сплачує податок на прибуток. А 18% в якому разі тепер треба платити? Якщо організацію виключать з реєстру неприбуткових, тобто за перше ж порушення. Проштрафиться в чомусь, Тобто так? просто так, щось не так заповнить, чи ДФС щось не опублікує, чи, наприклад, там є норма, перелік 10 працівників, які отримують найбільшу суму заробітної плати. Якщо організація маленька в регіонах і просто немає цих 10 працівників, і вона подасть 8 працівників, вона теж фактично може бути виключена рішенням ДФС. Навіть не у судовому порядку, як це передбачено, і не пропорційно. Тобто за перше ж порушення ти вилітаєш з реєстру. Це протирічить будь-яким міжнародним стандартам. Що мало би бути зображено на сайті Державної фіскальної служби? Наприклад, є певна організація, так? І що вона має показати? Прибуток і від кого отримала, чи як? Загальну суму за рік? Чи поструктуровано якось там, на що пішли видатки, які є доходи і так далі? Саме те, про що ви говорите, це є гарною практикою, і про це говорить Рада Європи, коли громадська організація звітується перед суспільством, в тому числі, тому що вона є неприбутковою, тобто вона отримала певний привілейований статус від держави, і це є гарною практикою, такі річні фінансові звіти. Але ці річні фінансові звіти, наскільки мені відомо, громадські організації, вони публікують в себе на сайті. Вони публікують, так. Деякі організації вже публікують ці звіти на сайті. Ну, наприклад, ми отримали там теоретично 1 мільйон гривень. Там 400 тисяч гривень ми дали на винагороди чи по-іншому на зарплатні для наших працівників, і там на певні речі ми витратили. Для чого це все ще раз публікувати на сайті Державної фіскальної служби? Тобто це ідентичний звіт би мав бути? Це ідентичний звіт, він просто буде публікуватися у 2 містах. Однак громадські об'єднання, вони, вочевидь, не мають доступу до сайту Державної фіскальної служби. Тому, якщо Державна фіскальна служба проштрафиться і не опублікує такий же самий звіт, який опублікувала організація на своєму сайті, то, знову ж таки, може бути виключені з реєстру. Як до цього ставляться міжнародні організації, так і взагалі західні партнери на загал? Вони не підтримують такі ідеї, запропоновані президентом у законопроектах 6674 та 6675. Їх потрібно доопрацьовувати. От давайте подивимося коментар у Твіттері посольства Сполучених Штатів Америки в Україні, що вони говорили, коли прийняли цей закон 23 березня 2017 року. Тобто це інший закон, який зобов'язує всіх членів, а також працівників громадської організації декларувати свої доходи. Тобто вони його опублікували 23 березня минулого року. Члени громадянського суспільства відіграють життєво важливу роль у забезпеченні прозорості, робити їх мішенню, робити крок назад. Тобто це є коментар посольства Сполучених Штатів Америки в Україні щодо закону, який зараз діє де-факто і де-юре фактично. Так? До 1 квітня всі члени громадської організації і ті, які з ними співпрацюють, мають подати декларації. У мене запитання. Чи вам відомо, чи хтось вже почав цей процес робити? Ну, закон діє, так? З 1 січня вже мало би подаватися декларування. Чи все-таки є надія, що його скасують? Ми сьогодні вкотре зафіксували позицію президента, який він висловив про те, що він сподівається, що Рада скасує електронне декларування. Однак ми вже бачили декілька спроб невдалих Ради це зробити. В тому числі це робила фракція імені президента Петра Порошенка та партнери по коаліції. І, можливо, ще знову ж таки президент та Рада зможуть прислухатись до закордонних партнерів, які кажуть, що такі вимоги для антикорупційних активістів є недопустимими. Це все зрозуміло, так?
З іншого боку, хтось може сказати, ну добре, а що тут поганого, якщо антикорупційні органи, так, ну ми будемо говорити, так, більшість антикорупційних програм навіть, так, вони створені як громадські організації, які отримують кошти. Це те, що показують по телебаченні, деякі з них, так, вони є громадськими організаціями, вони також змушені будуть ці журналісти декларувати. І хтось з українців може сказати, а що в цьому поганого? Ну, всі чесні, ну хай задекларують. Тут є порушення одразу декількох статей Конституції. По-перше, є порушення рівного права на труд, тому що деякі галузі, вони просто дискримінуються. Саме антикорупційні ГО мають подавати декларації. Далі це є порушення прав людини і права на приватність, передбаченого Конституцією, тому що людина-чиновник, вона має доступ до бюджетних коштів платників податків, і вона має владу, яку не мають громадські активісти та організації, які не є державними органами. І вочевидь, щоб попередити будь-яке зловживання з цими публічними коштами бюджетними або зловживання владою, і створений такий механізм електронних декларацій, який не можна просто екстраполювати на діяльність громадських організацій. Крім того, порушуються рівні можливості до вибору професії і будь-які взагалі порушення, вони не можуть бути взагалі введені, тому що Конституція забороняє. За Конституцією забезпечення прав людини – це є основний обов'язок держави. Чому наша держава не забезпечує цього? На початку нашої програми ви сказали, що от прийняття цього закону є помстою, так? Так. Чому ви так вважаєте і чиєю помстою? Взагалі, можна вважати це помстою також президента чи лише депутатів, які проголосували за ці закони? Ну, ми бачимо, що за ці останні роки після Майдану громадянське суспільство, воно доклалося до і викривань, і розслідувань антикорупційних, що і відмічало в тому числі і інші посольства, як ви навели приклад. Ми бачимо, наприклад, розслідування НАБУ саме за народними депутатами, в тому числі за недостовірні відомості в деклараціях. Це дуже велика кількість порівняно з тим же НАЗК, ефективністю НАЗК щодо розслідувань декларацій. І громадські активісти, вони також долучалися до прийняття законів про електронне декларування, про Національне антикорупційне бюро в тому числі. І ви думаєте, що саме з цих мотивів, так, ці речі зараз робляться? Важко побачити інші мотиви тут. Активісти кілька разів і представники громадських організацій, вони зустрічалися і з президентом, і говорили про ці всі речі. Здавалося б, що президент України, він пішов на поступки, так? Але він завжди говорить, що слово за парламентом. Ми бачимо затягування тут. Якщо дійсно є політична воля, ми б вже побачили б таку ж саму кількість депутатів, 268, наприклад, за скасування цих правок. Насправді ми не бачимо зараз таких дій. Більше того, є зараз ризик, що незважаючи на таке розширення кола декларантів за рахунок антикорупційних активістів, може бути ризик звуження за рахунок посадових осіб звичайних підприємств. Тому що, наприклад, у Господарському кодексі зазначено, що посадовими особами є тільки топ-керівництво, грубо кажучи, а не всі особи, які мають будь-які господарчі адміністративні функції. І які в тому числі мають корупційні ризики. Щодо цього питання ведеться, здається, дискусія, так? Ведеться дискусія, але є такий ризик, що може бути звужений, і ці люди, які не є топ-керівниками, але вони мають доступ до певних ресурсів, наприклад. Хто ці люди? Наприклад, якщо ми беремо державне підприємство, наприклад, хтось, члени наглядової ради чи хто? Члени наглядової ради якраз попадають, вони і за Господарським кодексом попадають. Ми беремо середній персонал, середньої ланки, департаментів, наприклад, завідувачів. Зараз на даному етапі вони мають подавати декларацію. Вони мають подавати декларацію. Наприклад, ну, якщо ми візьмемо таке державне підприємство, то десь 3000 працівників зараз мають подавати декларації. Якщо такий ризик справдиться, то це буде десь 20. Топ-керівництво, там наглядова рада, головний бухгалтер, тощо і керівник. А чи йде робота вже в цьому напрямку зі сторони когось, так? Щоб звузити? Роз'яснення НАЗК, яке воно дало минулого року, воно було розширене. Воно надавало розширений перелік цих посадових осіб. Насправді, ми бачили вже і у законопроектах 6674 і 6675 минулого року, поданих президентом, вже таке звуження, тому що посадові особи характеризувалися по-іншому, і воно може бути продовжено. От
Верховна Рада зараз розпочала свою роботу. Громадські організації, вони тиснуть якось на депутатів, в лапках, я скажу так, вони перед ними чи в розмовах з ними піднімають ці питання, чи з вищим керівництвом влади? Реанімаційний пакет реформ, частиною якої є Transparency International Україна, буквально декілька днів тому виступило з ще одною офіційною заявою про вимогу скасувати електронне декларування для антикорупційних активістів. Так само були і численні заяви і Transparency International Україна, і нашого глобального представництва, остання з яких була у грудні. І тоді керівниця Transparency International, власне, зазначила, що тиск на активістів, такий тиск є неприпустимим і вимоги такі мають бути скасовані. Тому так, громадянське суспільство долучається до цього. Ви як працівник Transparency International входите в цей пул, який би мав декларувати? Так, тому що, звісно, я є експертом з аналізу політики. Transparency International Україна, це значно у нас на сайті. От моє питання полягає в тому, так, от зараз прийшов січень-лютий, так, до квітня недалеко. Є цей термін, за який ви маєте подати декларації, в тому числі ви, так, тому що є дуже багато громадських організацій, дуже багато людей, які задіяні в роботі разом з ними. Ви ж між собою говорите, так, що і як. Якщо закон не буде змінений, будуть подавати, наприклад, працівники Transparency International декларації? Працівники Transparency International вже подавали свої декларації і у минулого року так само, тому що деякі з них були на державній службі, наприклад, деякі з них входили до інших органів громадськості. І зараз не можна просто взяти і подати декларацію. Треба отримати, наприклад, електронний цифровий підпис, здійснити певні підготовчі дії і здійснити певні дії щодо збирання докупи всієї інформації, яка піде в декларацію, щоб уникнути будь-яких недостовірних відомостей. Але ви говорите, що вже подавали, так? В тому числі, тобто, і яким рухомим, нерухомим майном володіють і так далі. Тобто це все є транспарентно. Тому що зараз за законом це треба показати, так? Поки що. Так, поки що це треба показати, є термін до 1 квітня. Але вже за минулий рік, у минулому році декларації за 2016 рік вже подавалися певними працівниками. Тобто це є зобов'язання, наприклад, тої самої працівників, це є зобов'язання працівників, які працюють в Transparency International. Але це було пов'язано з іншими, не з цим законом, а з, наприклад, перебуванням на державній службі. На вашу думку, наскільки реальним є внести зміни до цього законодавства? Це є дуже реальним. Ми знову ж таки побачили і після послання президента до Верховної Ради, яке було восени, де він наголосив, що це була спільна помилка і президента, і Верховної Ради, і наголосив на те, що цю помилку треба виправляти. Ми бачили буквально вчора останню заяву посла Євросоюзу Хьюго Мінгареллі щодо того, що декларації для антикорупційних активістів мають бути скасованими. Тож тиск є, на жаль, влада поки не дуже дослухається до цього. От ви на початку нашої програми трохи зачепили, так, інші країни. Україна є країною, яка фінансується, так, скажімо, саме громадські організації, вони отримують кошти від урядів, від різних організацій, від фондів, в тому числі, приватних, державних, тобто кошти надходять на даному етапі. Дуже багато речей робиться саме за західні кошти. Однак є також країни Східної Європи, тобто чим краще буде ситуація в країні, тим менше коштів будуть слати західні донори. Ви погоджуєтеся зі мною, так? Ну, це так. От, наприклад, але є країни з досить високими ризиками корупції, так, досі залишається, та сама Румунія. Там є також громадські організації, наскільки мені відомо, які працюють. Як там влада законодавчо ці всі речі регулює? От про які ми зараз говоримо, фінансування. Електронні декларації, просто звітування мають подавати ті особи, які входять до дорадчих органів чи контролюючих державу органів. Але знову ж таки це розповсюджується на громадські організації, а не тільки антикорупційні громадські організації, як це зроблено в Україні. У нас є, наприклад, інший приклад Індії, де діє подібне законодавство за теперішнім українським. Там організації, які отримують закордонне фінансування, гранти
від донорів на суму приблизно $15 тисяч. Знову ж таки, всі організації, не тільки антикорупційні, їх керівники, робітники, члени правління наглядової ради мають декларуватися як держслужбовці. Ми бачимо, до чого це призвело в Індії. Одразу ж після того, як сплив строк для декларування, індійська влада протягом 24 годин позбавила ліцензії 10 700 організацій громадських у Індії. Далі почались тиски на індійське відділення Грінпісу, наприклад, коли його кошти були заморожені, а одного з працівників індійського Грінпісу було не випущено просто з країни Олександре, до Британії. ми продовжимо з вами. Зараз з нами на зв'язку є Віктор Чумак, народний депутат України, позафракційний. Доброго вечора, пане Вікторе, чути нас? Да, доброго вечора, чую, да. Да, от ми говоримо у студії про скасування чи не скасування декларування громадськими організаціями, активістами та людьми, які працюють у цих організаціях. Дуже багато дискусій останнім часом. Також вчора висловлювався один з очільників Європи, Європейського Союзу, який говорив про те, що е-декларування для громадських організацій має бути скасованим. Ви є народним депутатом України. Наскільки актуальним є питання в середовищі депутатському? Слухайте, ви заводите, або ми нас завели з вами в абсолютно дурний дискурс, розумієте? Абсолютно дурний дискурс. Громадські організації не повинні здавати жодного іншого декларування або жодної іншої звітності, яка крім тої, яку вони здають в податкові органи або своїм грантодавцям. Все інше – це спроба просто-напросто задавити, затиснути весь громадянський сектор. І ми йдемо по шляху, яку нам нав'язують Росії або інших країн, які є напівтоталітарними або авторитарними режимами. Не повинні громадські організації здавати якісь електронні декларації. Електронні декларації українські, вони унікальні. Вони зроблені тільки для того, щоб їх здавали особи, наділеними функцією держави. Все, крапка. Більше нікому не потрібно це здавати. А у нас хитрий президент спочатку подав проект закону, вірніше підписав проект закону, який зобов'язує здавати електронні декларації всіх антикорупційних активістів. Потім сказав, я ж добрий, коли на нього почали тиснути вся європейська спільнота, каже, я ж добрий, я зараз відміню для антикорупційних активістів, зато виду додаткову форми звітності для всіх громадських організацій, тим самим задавивши повністю весь громадянський сектор, поставивши ногу на горло всьому громадянському сектору через податкові органи. Пане Вікторе, 23 березня минулого року на голосування виносився законопроект про внесення зміни до статті 3 Закону України про запобігання корупції. Його виносили двоє народних депутатів, один з них був Єгор Соболєв. Я дивлюся поіменне голосування. От ви кажете, що тобто вони мали скасувати цей закон, який прийняли, тобто за е-декларування. Я дивлюся, як голосував Віктор Чумак. Віктор Чумак не голосував. Тобто він був присутній. От ви кажете, що це справді дурний... Стоп. Ще раз кажу. Це якраз таки не скасування декларації, а декларування. Віктор Чумак не декларував. І не Єгор Соболєв виносив. Закон, який би скасовував декларування активістів, ще ні разу не виносився. Це постанова. Розумієте? Постанова просто-напросто про скасування закону. Чувак не міг голосувати за постанову про скасування закону, тому що саме на голосування би її підтверджувало. Можете ще раз повторити, чому Віктор Чумак не голосував за постанову? Слухайте, ще раз вам кажу, або Чумак не був, або Чумак щось не так зробив, або Чумак виходив з залу, якщо він не голосував. Але знову ж таки кажу, не виносилося жодний проект закону, який би скасовував голосування електронних декларацій антикорупційних активістів. Не було. Була, можливо, постанова, яка говорила про те, що це було проголосований закон неправильно, і, можливо, мене не було в залі. Це єдиний може бути варіант. Зрозуміло. Дякуємо Віктору Чумаку, народному депутату України, позафракційному. Отже, ми говоримо про голосування 23 березня минулого року. Так, я запитався Віктора Чумака. Проект постанови, він реально міг би щось змінити в цьому чи ні? Якщо би за нього проголосувала більшість. Так, за проголосувало тільки 46.
Я думаю, могло би це показати те, що Рада свою помилку визнала, і це дійсно була помилка, а не помста. І Тобто проект постанови він скасовував би попереднє голосування, так? він міг би зробити крок у цьому напрямку і Але не скасував би. Але не скасував би точно, тому що це ж таки там є інші процедури в регламенті. У принципах європейських зазначено, що урядові органи вони не повинні тримати, змусити працювати неурядові організації під своїм контролем чи заволодіти ними. Натомість ми бачимо, що якраз це і може бути і відбуватися зараз, в тому числі через неголосування. От ви навели приклад Індії, який є досить цікавим. Так, ви сказали, що от було прийнято відповідне законодавство, відповідний закон. Багато громадських організацій не подали, чи неприбуткові організації не подали свої звітності, і вони фактично, вони що, припинили свою роботу там, чи були накладені штрафи? Влада просто відізвала ліцензії, і таким чином вони припинили свою роботу. І це було зроблено дуже швидко. І зараз вони не працюють. Ви навели приклад того самого Грінпіса. Він не працює в Індії? Чи відновив свою Зараз діяльність? частина організацій вже відновила свою діяльність, однак частина організацій так і залишилася без ліцензії, відповідно закінчила роботу. В Європі є аналогічні? Ні, таких самих норм, як в Україні, Прикладів в немає, Європі немає. Зараз ми бачимо, що йде дискусія. Деякі з депутатів вони говорять про те, що це є абсолютно нерозумний дискурс, який ведеться, але ми бачимо, що влада вона не хоче йти на поступки. Що потрібно зробити? Знову ж таки, потрібно подовжувати діалог з владою, і потрібно знову ж таки казати, що такі вимоги електронного декларування для активістів вони не відповідають принципам демократії. І, звісно, українська влада повинна виправити цю, як сказав Але є президент, фракції, помилку. так? Є, наприклад, фракції, які часом важко об'єднати. Так, ми бачили, за це голосується, за це не голосується. От був проект постанови, і тут президент України, він може таку роль грати собі арбітр. Ну, що ви хочете? Я от пропоную, а парламент не голосує. Тут питання, якщо ця норма не буде скасована до квітня, до 1 квітня, що може відбутися? Знову ж таки, будуть частина вже громадських організацій заявляють про те, що вони не будуть подавати декларації, їх працівники, тому що вони вважають ці вимоги дискримінаційними та такими, що порушують права людини. Вочевидь, можна очікувати певних судових позовів і вже битви у судах, коли такі фізичні особи будуть оскаржувати, наприклад, будь-які санкції по відношенню до них, і ми можемо дійти, може, навіть до Європейського суду з прав людини тощо. І знову ж таки, можна очікувати певних дискредитаційних кампаній. І чому вони мали би допомагати? Бо от я вже кілька разів старався заторкнути це. Дискредитаційна кампанія. Так? От, наприклад, людина, чим може бути поганим, наприклад, декларування доходів? Так? Як дискредитувати людину зможуть? Це буде, наприклад, якщо хтось задекларує будинок, і хтось скаже, от він антикорупціонер і володіє будинком, чи певною маркою авто? Наприклад, має авто чи має квартиру тощо, можуть бути порівняно з мінімальними заробітними платами. Як ми бачили, наприклад, на минулому тижні були такі дискредитації щодо антитютюнових активістів, коли просто взялась інформація з доходу в декларації та порівняна була вона з мінімальною заробітною платою по Ви маєте на Україні. увазі це сюжет, який вийшов на П'ятому каналі, На П'ятому каналі, так. І тоді, звісно, це є дуже гарна така цифра, що там декілька десятків, наприклад, мінімальних заробітних плат, і залишаючи поза увагою те, що життя у Києві є дорожче, і навіть якщо людина там орендує якесь житло і платить за нього, то вона не може його орендувати за ту суму, яку вона б змогла би десь у обласному центрі. Організація Transparency International, вона не тільки відслідковує там корупцію чи сприйняття рівня корупції і так далі. От наскільки українське суспільство є чуттєвим для такого, скажімо так, дисбалансу між зарплатами, наприклад, загалу і людьми, які добре заробляють в тому питанні, що вони чесно заробляють? Ви відслідковуєте ці питання, наприклад?
Transparency International не є проти багатіїв, ми є проти корупції. Якщо людина може заробляти своїм чесним трудом і її праця оцінюється саме так, як вона оцінюється, і всі звіти подаються до податкової, до донорів, до грантодавців, проходяться незалежні аудити, публікуються річні фінансові звіти до організації, то тоді немає сенсу проти багатих людей, які заробили ці гроші, вести якісь такі осудження тощо. Дивіться, от, наприклад, ми говоримо про негатив електронного декларування, який на даному етапі прийнятий законодавчо, що це погано для громадських організацій. Але в дечому буде і позитив. Так? От я зараз скажу про нього. Є дуже багато громадських організацій, які борються з корупцією і незрозуміло, звідки отримують кошти. Погодьтеся. Є такі організації, так ми і, бачили. Здається, одна з таких організацій, вона є дотична до того сюжету, про який ви говорите, так? Наскільки мені відомо. Справа в тому, що цей Тобто закон... це виведе деякі громадські організації, які мають приставку чи слово антикорупційна, може вивести на чисту воду, коли ми зрозуміємо про декларування. На жаль, я так не думаю, тому що може бути просто відмова від подачі декларацій, і контролюючі органи, наприклад, можуть просто це проігнорувати. Тому що ми вже бачимо, наприклад, ефективність НАЗК, коли воно перевірило 143 декларації з понад мільйона за минулий рік, і ми бачимо те, що це може бути вибірковою зброєю. У нас зараз на зв'язку є Ігор Мосійчук, народний депутат України, фракція Радикальна партія Ляшка. Доброго вечора, пане Ігоре, чути нас? Доброго вечора. Пане Ігоре, наскільки я зрозумів, Радикальна партія Ляшка, вона в своїй більшості вона підтримує електронне декларування громадських організацій і активістів. Все правильно? Не в своїй більшості, а одноголосно підтримує. І тільки тих громадських організацій активістів, які використовують кошти, які надходять їм від благодійних фондів, як в Україні, так і за кордоном, так і гранти, власне. Чому ми це говоримо? Тому що незрозуміло в багатьох випадках походження коштів, а потім і статки, які виникають у цих так званих корупціонерів. І суспільство має повне право знати, і антикорупційні органи і мають бачити, тому що ці організації намагаються впливати і впливають на формування громадської думки, прийняття законодавства, в тому числі антикорупційному, в тому чи іншому вигляді. І саме через те, що вони впливають на ці процеси, має відбуватись декларування. І це раз. Друге, а в чому проблема? Алло. Да, я слухаю, говоріть. Да, а в чому, власне, проблема? Я не бачу жодної проблеми. Якщо людям нема чого приховувати, заповнювати декларацію. Є країни, де електронне декларування обов'язкове для всіх громадян, не кажучи про людей, які мають стосунок до формування державної політики. Мені, наприклад, нема чого приховувати. Я збираюсь завтра, максимум післязавтра, оприлюднити свою електронну декларацію за минулий рік. А дивіться, пане Ігоре, у мене є зустрічне запитання. А можливо, не тільки громадські організації? Ви говорите, що вони впливають на громадську думку і політику нашої держави. А можливо, ми зобов'яжемо і великі корпорації, які працюють в Україні, і всіх працівників, тому що вони також впливають на бізнес, на певні політичні процеси тут. Ні, стоп. То також не зрозуміло, як вони заробляють кошти. Дивіться. Наприклад, громадські організації, такі як реанімаційний пакет реформ, Центр протидії корупції, і подібні до них, вони допомагають, готують законопроекти депутатам і не приховують цього. Але також, пане Ігоре, це зрозуміло, але ви мене перебиваєте. Вам хочеться не дати мені сказати, чи як? Будь ласка, але British Tobacco, також Філіп Морріс, вони також впливають на політику, наприклад, ту саму тютюнову країни. Вони також, не є секретом, що вони... Послухайте, давайте, вам є що приховувати. Мені особисто?
Ви член громадського об'єднання, вам є що приховувати, Мені ні. ви отримуєте гранти, ви впливаєте на політику. Ну то навіщо ви пересмикуєте? Ну чим впливає табачні компанії на формування українського законодавства? Чим? Якщо у вас є такі факти, Ну, пане якщо Ігоре, у ви вас народний є депутат, і такі ви не знаєте, що... факти, Пане Ігоре, ви народний зверніться в депутат, і не НАБУ, знаєте, бо що це тютюнові злочин. компанії впливають на законодавство податкове? Так, якщо у вас є факти, що вони впливають, то це злочин корупційний. Зверніться до НАБУ. Це обов'язково зверніться до НАБУ, тому що це злочин. Згідно українського законодавства. Дякуємо Ігорю Мосійчуку. На жаль, у нас немає часу. Народному депутату України Радикальна партія Ляшка буквально 10 секунд. Так, журналісти робили також. Великі корпорації також впливають, є розслідування, що вони мають якийсь стосунок. В Україні зовсім не врегульована сфера лобіювання. І тут ми бачимо такі подвійні стандарти, коли ця сфера залишається неврегульованою і виникає дуже велике поле для таких маневрів. Дякуємо нашому спікеру, з яким ми говорили про те, що потрібно чи не потрібно скасовувати е-декларування. З нами був Олександр Калітенко, експерт з аналізу політики Transparency International Україна. Мене звати Любомир Ференц. Ми повернемося в цю студію вже за півгодини.